Вітаю, друзі! Злінський з Банкової повідомляє, що на 4-му поверху в Офісі президента панує істерика, агресія і роздратування. Причина в тому, що західна преса приділила багато уваги колишньому головкому ЗСУ, послу України в Великій Британії генералу Валерію Залужному. Увага західних ЗМІ і західних політиків до персони Залужного сприймається Зеленським як персональна образа. Після того, як вийшли статті спочатку в Associated Press, потім в Guardian, доволі комплементарна, а разом з тим Зеленський побачив, як Залужний виступає в Британії на публічних заходах, це призвело до такого, скажімо так, негативу, але Зеленський втримався і навіть сказав, попри все, що хотів, трохи інше. Ні-ні. Залужного звільняти ніхто не буде. У нас всі мають право на критику, але при цьому сам дуже критично поставився до слів Залужного. Що він сказав? Валерій Федорович критикує і робить це дуже негарно. Добре, по-перше, що не Валера, а Валерій Федорович. По-друге, негарно, експерт по негарному у нас є. Але давайте поговоримо про те, що відбулося зараз. Німецьке авторитетне видання Der Spiegel видало доволі цікаву і велику статтю про Валерія Залужного. Те, що європейські ЗМІ приділяють зараз все більше йому уваги, як політичному діячу, якого є візія і розуміння, що треба робити, це добра ознака того, що вони розглядають в ньому перспективну для України людину. Але головне, під яким заголовком вийшла ця стаття. Вона називається «Людина, якої президент Зеленський має боятися». І, схоже, Шпігель доволі влучно назвав цю статтю. Причина істерики сьогодні на Банковій – це якраз одна з цих назва цієї статті. Про що йде у статті мова? Про те, що Залужний був командуючим головкомом української армії. Потім президент відправив його до посольства у Лондоні. І головне питання, яке сьогодні ставлять німці, чи має намір звільнений військовий офіцер балотуватися проти Зеленського. Цікаво, що Шпігель, який є доволі авторитетним, солідним, респектабельним політичним виданням, ставить саме так – проти Зеленського. Я поговорив зі своїми знайомими німцями, вони кажуть, що вони добре розуміють, що перемогти Зеленського сьогодні може тільки та людина, якої є рейтинг. Бо Зеленський, це мені кажуть німці, буде робити все можливе і неможливе, щоб утримати владу в своїх руках і використовувати навіть адмінресурси. Якщо європейці це розуміють, то зрозуміло, чому вони зараз розглядають різних людей як перспективу для України. Зеленського при цьому так не розглядають. І, до речі, Зеленський через це дуже нервує. В останньому інтерв'ю для CNN, якщо не помиляюсь, він сказав, якщо хочуть вибори, то хай виберуть, або вони хочуть чесні вибори, або хочуть мене усунути від влади. Вибачте, чесні вибори – це ті, коли Зеленський залишається президентом? Тільки такі вибори чесні для Зеленського? Тільки так він розглядає вибори як переобрання? І ще одна його фраза, коли він сказав, знаєте, Трамп ніколи не говорив, що хоче когось іншого замість мене на чолі України. Вибачте, мені байдуже, кого хоче бачити Трамп. Мені важливо, кого хоче бачити український народ. Бо Зеленський якось дивно себе поводить. Він всі щось зробить, якісь заяви, такі дивні, дивкуваті. Ця заява, коли я взагалі не хочу виборів, але мене примушують американці і росіяни. І тому він готовий, якщо буде надана безпека. Якщо Зеленському буде надана безпека, але від нього американці і росіяни будуть вимагати, щоб він гопака станцював на Хрещатику. Він станцює, якщо йому гарантують, що в цей момент обстрілів не буде. Так тиск. Мені здається все ж таки, що президент України повинен бути мотивований інтересами держави і тим, що вимагають громадяни України, а не громадяни інших країн. Тому все більше і більше запитань. Але що пишуть німці? Чоловік, якого в Україні шанують як героя війни, трохи схожий на контролера квитків. А в понеділок уранці в центрі Лондона прийшов до елегантної штаб-квартири фонду Chatham House і далі там виступає. Увага неймовірна. Пишуть, його синій костюм трохи тісний, а фіолетова краватка з золотим тризубом, символом України, явно задовга.
При цьому Залужний посол України у Великій Британії. Раніше він був головнокомандуючим української армії. Його цивільний одяг не приховує військового минулого Залужного. Він досі носить свою характерну стрижку короткий екскорт. Його вражаюча стать свідчить про те, що він продовжує регулярно тренуватися навіть після звільнення з посади начальника Генерального штабу навесні 24-го року. А далі найцікавіше. Залужний уникає ЗМІ, про це німці теж пишуть. Але незадовго цього понеділка він планував виступити з основною промовою. І ця промова, пишуть німці, була про майбутнє нашої країни. А можливо, також і про власне майбутнє Залужного. І про це теж пишуть німці. Під час представлення Залужного ведучий поспішив зазначити, що посол не буде відповідати на жодні запитання щодо свого політичного майбутнього. Сам він мовчатиме, запевнив він аудиторію з лукавою посмішкою. Це було фактично запрошенням до аудиторії поставити питання, яке хвилювало всіх. Ну, справді, чи мав Залужний намір йти на вибори для того, щоб перемогти Володимира Зеленського і самому стати президентом. Тому Залужний, як людина, яка вже отримала досвід дипломата і політика, намагається пом'якшити очікування. Німці пишуть так, щоб усі його зрозуміли. Він виголосив свою промову українською мовою і каже, що це промова країни, яка знає щоденно реальність війни. Акцентуючи зразу, про що він буде говорити, змінюючи акцент з дипломатії на актуальність. І коли він каже про те, що не можна зараз говорити про вибори, німці підтверджують, він не лукавить, він справді так вважає. Бо виборами повинні жити тільки хворі люди. Ну, до речі, так і відбувається. А Залужний каже про те, що вибори можуть бути тільки після війни. Зараз, під час війни, якщо людина живе виборами, то вона не отримує ані перемоги у війни, ані перемоги на виборах. Скоріше за все, і Україна в цьому випадку програє. Більше того, німці відверто підкреслюють, що стосунки між Зеленським і Залужним ніколи не були без напруженості. Ще до російського вторгнення генерал закликав армію до мобілізації. За день до вторгнення він хотів оголосити воєнний стан, щоб підготувати Україну, однак Залужному неодноразово не вдавалося переконати Зеленського, бо той був впертий як ішак, і німці, до речі, якби спокійно це констатують і кажуть, що на відміну від генерала, Зеленському завжди доводилось враховувати настрії, якісь окремі настрії, і коли Залужний нарешті почав критикувати недоліки воєнної стратегії у напівпублічному 24-му році, Зеленський фактично просто звільнив його. А про що йде мова? Це коли Залужний сказав, для того, щоб ми не програли на полі бою і навпаки домінували, нам потрібно мобілізувати 450-500 тисяч людей на протязі року, і тобто десь там по 40 тисяч на місяць, і навчати їх від півроку до року. Тож вже через півроку у нас будуть якісь там війська підготовлені, далі він казав про те, що їх треба забезпечити, а Зеленський виступив на тій прес-конференції і сказав, я не бачу аргументів, що Україні потрібні військові. Після цього ми втратили не лише Авдіївку, і не лише склалася не найкраща ситуація на фронті, а й фактично фронт і далі рухається в бік Києва, а не в бік Москви. Це, до речі, наслідки рішення Зеленського про усунення Залужного з посади. 2 роки після звільнення Залужного були нелегкими для кремезного генерала. Про це пише німецьке видання. З одного боку, принаймні, за словами його оточуючих, він вірний президенту як дипломат, бо це в ДНК військових, а ще він державник. І про це теж пишуть. Але Залужний також само старанно працює над відверто власною кар'єрою, доводячи, що він може бути ефективний як посол і, до речі, дуже вдало. І це не лише про відому угоду, про сторічну угоду між Україною і Британією, в яку ніхто не вірив, але Залужний дотиснув її, і вона була реалізована, а ще й багато інших проєктів від створення спільних підприємств до і далі співпраці з військовими структурами Британії і України. Що можу сказати? Мабуть, найчастіше, і про це теж німці кажуть,
Залужний дістанувався від Зеленського наприкінці своєї презентації. Наразі жодна країна не має військових засобів, щоб зупинити російську війну проти України, сказав Залужний. Тому з військової точки зору єдиним варіантом, що залишається, є задати ворогові такої серйозної шкоди, щоб він втратив бажання воювати та сідав за стіл переговорів. Те, що росіяни ескалюють війну, показує, що санкції працює, сказав Залужний. Тільки якщо цей тиск буде збережено, у України є шанс. А Зеленський, як відомо, шукає якраз інший варіант – домовитись з тим, з ким домовитись неможливо. Тут можна згадати відомий вислов киянки Голди Меїр, яка стала згодом прем'єр-міністеркою Ізраїлю, яка сказала: ми хочемо жити в мирі, палестинці хочуть нас вбити. Дуже мало можливостей для досягнення компромісу. Тому тут так само з росіянами неможливо знайти компроміс. Їх можна тільки примусити силою. Для цього треба стабілізувати фронт, для цього треба наносити максимальну шкоду Росії. Це те, чого уникав доволі довго Зеленський, і це те, чим він зараз не хоче займатися. До речі, спроби дистанціонуватися від Зеленського, ймовірно, кажуть, є частина стратегії Залужного. Ну, знаєте, я скажу так. Мені здається, це просто терпець у когось урвався. І неможливо постійно дивитися на те, що відбувається, і як влада ігнорує факти, намагається переписати історію, обливає брудом генерала, атакує, дискредитує військових і створює умови, при яких люди в формі, в цивільних містах відчувають себе дискомфортно. Більше того, останній допис Залужного, який був присвячений 4-річчю російського вторгнення в Україну, фактично це роковини, 4 роки початку великої повномасштабної війни, яка трансформувалась вже в 12-річну війну. Так от, Залужний там зробив заяву, яка привернула увагу багатьох. Мова про те, як він сформулював. І це найважливіше. Тому що, давайте відверто казати, неважливо, хто з нас що побачив. Важливо, що написав генерал самостійно. І отут найважливіше. Я зацитую. Справжня історія саме цієї війни ще буде написана. Вона того варта, бо буде наповнена історіями мужних і мудрих людей, які врятували не лише життя багатьох, а й цілу державу, що надавала спокою як споконвічним ворогам, так і байдужим зрадникам і корупціонерам, які роками використовували її як місце наживи, живучи в режимі «какая разниця» і чекаючи руського міра. Мабуть, оця цитата і вивела з себе Зеленського. Але мені би більш хотілося, щоб його виводило з себе те, що він не може стабілізувати, або навпаки, не хоче стабілізувати фронт. І щоб це примушувало його не займатися інтригами, а займатися вирішенням проблем України. Питання мобілізації, питання мотивації, питання СЗЧ, питання забезпечення, питання корупції в його оточенні. Велика кількість питань. Тож, тут важливо, щоб Зеленський займався своїми справами. А Залужний, що я можу сказати? Якщо західна преса так уважно і прискіпливо розглядає кожну заяву Залужного і розглядає кожну, скажімо, його думку, то, схоже, вони розглядають в ньому потенційного кандидата на того, хто дійсно може врятувати країну. І тут я з ними готовий погодитись, бо в майбутньому в Україні треба буде голосувати за того, хто зможе зробити так, щоб новий етап війни ніколи не розпочався. А краще, ніж людина, яка дала відсіч в 22-му році, яка розуміється на армії, я не знаю, хто може це зробити. Час покаже, чи все складеться, як я зараз кажу, але в будь-якому випадку увага, яку Захід зараз приділяє Залужного, дуже дратує Зеленського, бо він бачить лише себе президентом, а взагалі вважає, що будь-які вибори можуть йому заважати. Це так, для розуміння.
Про все інше буду повідомляти згодом. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую вам за все це, але головне, за що хочу подякувати, за те, що ви підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ і приєднуєтесь до ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка сьогодні є гарантією того, що Україна є майбутнє. Тож, гуртуємось навколо ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, донатимо ЗСУ, і от тоді справді, коли всі будуть робити так, це буде Україна. Дякую вам. Па-па.